технічна команда парламенту дала можливість проголосувати всі питання, пов'язані з паном Онищенко. Хоча ми вважаємо, чесно кажучи, що це димова завіса над боротьбою з реальною корупцією, просто відволікання уваги. Дали можливість проголосувати зняття суддів, які вже вичерпали свій термін. Але зараз наші команди, а саме хто? Це «Батьківщина», «Радикальна партія», «Свобода», «Партія Воля», «Партія Народний контроль». Це демократичні сили парламенту, демократична опозиція. Ми, так як і попереджали, заблокували трибуну і вимагаємо чітких, ясних, результативних дій щодо зниження ціни на газ для людей і зниження тарифів. Ми вважаємо, що підвищення цін на газ майже в 9 разів, підвищення цін на тепло в 10,6 рази, на гарячу воду, на електроенергію, на все. Це є, по суті, план, через який забираються останні копійки з кишень людей і віддаються олігархії України. Це план, це не випадковість. І тому, якщо ми це не зупинимо і не повернемося до тих часів, коли 24 роки незалежності українцям передавався газ українського видобутку, і люди отримували газ по ціні, яка не приносила збитків, приносила прибутки українським газовидобувним підприємствам, і в той же час ціни були посильні для людей. Ми вважаємо, що зараз під прикриттям проєвропейські і демократичні сили владу взяли ті, хто практично використовує Україну як акціонерне товариство закритого типу і наживає надприбутки реально на бідності, повному зубожинні українських родин. Ми вимагаємо, перше, покажіть, будь ласка, список і підписи всіх депутатів, які складають парламентську більшість. Ми хочемо це надрукувати і щоб країна побачила, хто несе відповідальність за політику знищення України. Ми стверджуємо, що реальної коаліції немає, і тому не суспільству, не демократичній опозиції в парламенті не показують переліку списку депутатів, які якби-то утворюють неіснуючу коаліцію. Але життя країні вони руйнують по-взрослому, по-справжньому, по-дорослому. Друге, що ми вимагаємо, негайне створення тимчасової слідчої комісії для розслідування незаконного підвищення ціни на газ і, як наслідок, тарифів на все, що люди споживають. Ми хочемо не просто перевірити структуру тарифів, а ми хочемо перевірити НАК «Нафтогаз» і «Укргазвидобування», де і є мегакорупція Яценюка і Гройсмана, а також вищих посадових осіб держави, які просто заробляють на тому, що беруть з вас тарифи. Це недопустимо. Для того, щоб створити тимчасову слідчу комісію, потрібно 150 голосів. Просто не ставлять на голосування. І наступне – це три законопроекти, які призведуть до зниження ціни на газ і зниження тарифів. Вони всі є ринкові, обґрунтовані, професійні, але так знущатися над українцями ніхто не дозволить. Тільки подумайте, газ українського видобутку коштує 15-18 доларів за 1000 кубічних метрів. Це його собівартість. Українцям продають по 285 доларів за 1000 кубічних метрів. Достатньо знущань. Наприклад, Казахстан, який видобуває власний газ, з прибутками, з інвестиціями, з усім на світі, продає газ своїм громадянам по 82 долара за 1000 кубічних метрів і має надрентабельну газовидобувну галузь. У нас людей просто вбивають. Вбивають економічно, фінансово, але це їм не заважає стрімко зменшувати чисельність українців і реально звільняти Україну від українців, залишаючи сільськогосподарську землю, залишаючи надра і рабів, які будуть працювати на клани, які опанували країну. Ми більше цього не допустимо. Блокування безстрокове. І до тих пір, поки вони не вирішать питання зниження тарифів, ми не розблоковуємо Верховну Раду. «Батьківщина» також вимагає, щоб були скасовані депутатські канікули. Ми внесли відповідний проєкт постанови, щоб не йшли депутати на канікули. Хай працюють і працюють на людей, але вже під тиском, який буде здійснювати демократична опозиція. Я думаю, що ви сьогодні почули цілий спектр питань, які буде піднімати опозиція. По-перше, це реальність існування самої коаліції. Вони жодного разу не дали суспільству поіменний список депутатів, які входять в цю коаліцію. Кожен депутат, хто поставить там свій підпис, мусить брати відповідальність за ту політику, яка знищує Україну, яка практично використовує війну для
кримінальних оборудок на крові, для контрабанди, для заробляння на війні, для заробляння на постачаннях на Міністерство оборони, на, в тому числі на Нацгвардію. Ми також будемо піднімати питання перевірки роботи уряду Яценюка. Тому що Яценюк пішов, всю його корупцію прикрив Гройсман, і ніхто це не розслідує. І безумовно, ключове питання, яке ми піднімаємо, це питання тарифів. Тому що тарифи – це, по суті, втрата платежеспроможності українських громадян. У них через тарифи виймають останню копійку. Вони не будуть здатні купити собі ні їжу, ні одяг, нічого. І вже, наприклад, в Луцьку конфісковані перші квартири за несплату комунальних платежів у людей. Якщо ми зараз відпустимо депутатів на канікули, а поки депутати будуть на канікулах, у людей просто почнуть забирати квартири, майно, власність, все за неплатежі по комунальним послугам, то тоді навіщо ця влада, цей парламент, цей уряд і в тому числі всі, хто сьогодні представляють політику. І тому наш спектр вимог достатньо широкий, але він дуже конкретний. І досягати результату ми мусимо конкретного.